Попри сумні новини для шанувальників акробатики, Вінницею подорожує щастя. Його скарбниця зараз в Центральній міській бібліотеці імені Бевза. Там розміщені 30 світлин. На фотографіях – радісні та усміхнені люди. Емоції в кадрі підкріплюють афоризми видатних людей планети. Що ж таке щастя і що для нього треба, дізнавалася Олена Гук. Хочеш бути щасливим – будь ним. Афоризм відомого Кузьми Приткова «Чи не першим потрапляю у поле зору». Поряд із ним ще один – «Куди б не йшов, неси з собою щастя». Це вже думка Шрі Чинмоє, індійського філософа. Щастя у бібліотеку імені Бевза принесли представники громадської організації «Гармонія Всесвіту». В скарбниці – 30 світлин. На них люди охоплені вихром емоцій. Чомусь здалося, щоб гарно висвітити тему щастя, потрібно створити простір. А для цього 10-20 мені здалося, що це недостатньо. І ось ми взяли таке число 30, і дійсно, от тут ви бачите рівно 30 афоризмів, які от створили таку атмосферу щастя. Першими скарбницю позитиву відкрили чотирикласники 26-ї школи. Веселі відеофільми з життя природи та тварин, філософські казки і на дитячих обличчях засяяли щасливі посмішки. Я дізнався тут, що щастя – це прекрасне, що треба всьому шукати позитив. На світі нічого немає, не мінуємо, що не можна, що немає перегради, що треба завжди радуватися і не бути закритим. Треба бажати людям щастя. Ось мені сподобалося саме цей вислів «Єдине щастя в житті – це постійне прагнення вперед». Бо не стояти на місці і не бути сумним, а рухатись і бути щасливим. Треба любити всіх, поважати, бо щастя – це найголовніше для кожної людини. Організатор виставки «Скарбниця щастя» Світлана Качура певна, людям сьогодні воно потрібно, як ніколи. У нас є стражіння, ми щось ділимо, може бути. А щастя – це те, що об'єднує людей, те, що робить їх радісними. І через цю капельку щастя ми можемо поділитися з іншим людином, можемо просто йому улыбнутися, і він теж буде улыбатися в ответ. І ось це спонтанне щастя, воно буде розходитися і об'єднувати людей. І неважно, де вони живуть – на Востокі, на Западі, в центрі, на Майдані. Але вони будуть щасливі. Скарбниця щастя має побувати в усіх бібліотеках та прозорих офісах міста, а потім навідатись до Києва. Якраз на Всесвітній день щастя. Його відзначають 20 березня. Щастя бажаю всім щастя! Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».